Дані особи за допомогою відкритих форумів та закритих інтернет-майданчиків обмінювалися даною інформацією з іншими користувачами мережі інтернет. На даний час вилучене обладнання направлене для подальшої експертизи, та за результатами проведення якої даним особам буде оголошено повідомлення про підозру. Слідчим підрозділом Голосіївського управління поліції розпочати розслідування за частиною 4 статті 301 Кримінального кодексу України.